21 листопада в Україні відзначають День гідності і свободи. У день початку подій, які стали для України історичними – Помаранчевої революції 2004 року та Революції гідності 2013-го. 21 листопада також вшановують мужність і героїзм учасників антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях, волонтерів та усіх патріотів, які відстоюють територіальну цілісність України, захищають надбання Революції гідності. Сьогодні в Україні тривають меморіальні, урочисті та культурно-мистецькі заходи за участю представників влади, громадських об'єднань, волонтерських рухів, молоді, духовенства, учасників революційних подій в Україні у 2004-му, 2013-му, 2014-му роках, учасників АТО. У навчальних закладах, військових частинах, закладах культури та просвітницьких центрах передбачені тематичні виставки, круглі столи, зустрічі з учасниками революційних подій. Окрім того, закордонні дипломатичні установи України мають провести заходи у зв'язку з Днем Гідності та Свободи, сприяти у відзначенні цієї події спільнотою українців за кордоном. 21 листопада 1694 року народився Вольтер. Французький письменник, філософ-просвітитель, поет та прозаїк. Відомий своєю дотепністю, а також пропагандою свободи віросповідання, свободи слова і поділу церкви й держави. Спочатку Вольтер був поетом у палацах аристократів, але гострий як бритва язик зіграв з ним злий жарт. Його кинули до Бастилії за сатиричні вірші на адресу регента і його дочки і випустили лише за умови, що він хоча б на кілька років покине Францію. У Франції письменник не відчував себе в безпеці. Занадто багато людей затаїли на нього образу. Вольтер перебував у листуванні з прусським королем Фрідріхом II, що дозволило йому оселитися у Берліні. Але й там він не затримався через сварку з королем. 84-річний Вольтер повернувся до Парижа, придбав собі маєток на вулиці Рішельє і продовжив писати. Апофеозом його творчості стала п'єса «Ірена», за право поставити яку боролися кращі театри. Після того, як Вольтера призначили директором Паризької академії, він взявся за переробку академічного словника. 21 листопада 1965 року народилася ісландська співачка та актриса Бьорк. Неодноразово номінована на Гремі, Оскар та Золотий глобус. Музична кар'єра Бьорк розпочалася, коли їй було 11 років, і вона навчалася гри на фортепіано. Врешті вчителька надіслала до єдиної в усій країні радіостанції запис пісні у виконанні Бьорк. Пісня потрапила до ефіру і стала справжнім національним хітом. Вже за рік Бьорк представила дебютну платівку, що стала платиновою. У 26 вона переїхала з Рейкявіка до Лондона. Відтоді її пісні постійно потрапляють до британських чартів. Знаковою для Бьорк видалася співпраця з кінорежисером Ларсом фон Трієром. Він запропонував співачці головну роль у фільмі «Та, що танцює у темряві». До того ж, Бьорк написала музику до фільму. На Каннському кінофестивалі 2000 року стрічка отримала «Золоту пальмову гілку», а сама Бьорк приз за кращу жіночу роль. Загалом у співачки більше 100 нагород і 200 номінацій. Цікаво, що альбом «Бьорк Біофілія» 2011 року був першим у форматі мобільних додатків. Його включили до складу постійної колекції Нью-Йоркського музею сучасного мистецтва.